Вітаю вас, друзі! З вами телепроект «Життєвий простір». І сьогодні наш випуск торкнеться усіх складових створення інтер'єру, унікального для кожного з вас. Варто лише зупинити свою увагу на тих ідеях, які припадуть до душі, і швиденько реалізовувати їх до початку зимових свят. А ми починаємо! Бартоломео Резорт Таун – відтепер житловий комплекс. З розвиненою інфраструктурою, з можливістю прописки. Станьте власником апартаментів або квартири преміум-класу у Бартоломео Резорт Таун у центрі міста на березі Дніпра. Архітектурний проєкт удосконалено. Відтепер 4 вежі. На будмайданчику вже розпочали скління другої вежі, яка сягатиме 29 поверхів. Такою ж буде і четверта. Перша і третя будівлі – по 23 поверхи. Незабутні моменти чекають на вас саме тут. І тут кожен день свято. Для майбутніх власників омріяних квадратних метрів діє спеціальна пропозиція – можливість розстрочки від забудовників до 3 років. Без переплат і з початковим внеском від 35%. Встигніть, пропозиція діє тільки на 10 квартир. Придбайте нерухомість у комплексі преміум-класу «Бартоломео Резорт Таун» до 30 листопада, до планового збільшення цін. Подробиці дізнавайтеся у центрі продаж. Набережна Перемоги, 7, перший поверх першої вежі «Бартоломео Резорт Таун». Ми ще ніколи не розглядали тему меблів так, як цього разу – з чоловічої і жіночої точки зору. Кухня Кано у сучасному стилі – об'єкт нашого аналізу, який ми провели разом з архітекторами і засновниками дизайн-студії «Пара Студіо» Юрієм Міхеєнко і Альоною Горб. Увага! Актуально для молодих пар. Подивимось! Чоловічий або жіночий інтер'єр – це поняття з кожним роком стає більш розмитим, як вважають практикуючі дизайнери. Але підхід до його створення, зокрема до створення меблів, залишається у жінок та чоловіків суттєво різним. Про сучасну кухню в салоні Кано ми поговоримо з архітекторами Юрієм Міхеєнко і Альоною Горб, засновниками дизайн-студії «Пара Студіо». Якою вона має бути, з яких матеріалів виготовлена, у який інтер'єр вписана і на які якості кухонь звертають увагу в першу чергу вони, як професіонали у сфері дизайну, а ще як жінка та чоловік. Я думаю, що у мужчин і жінок однозначно видіння на кухні різне. Во-первых, потому что если посмотреть на тенденции, то женщины, понятное дело, готовят больше, чем мужчины. Соответственно, для них важно, насколько эта кухня будет практична именно в использовании. Вот. Для мужчины главное что? Главное, чтобы она была вандалоустойчивая, чтобы она была крепкая, конструктивная, правильная, чтобы она прослужила долго. И ну, зачастую мужчины еще бывают любят экономить, то есть минимум вложений и максимум качества. Женщины больше склонны замечать какие-то тонкости, детали, материалы. Они очень тактильно любят воспринимать все, в принципе, мебель в том числе. Ну а также визуальное восприятие играет очень большую роль для женщины. Різні потреби і очікування від кухні відповідають і тим візуальним і функціональним рисам моделі, на які в першу чергу звертають свою увагу чоловіки і жінки. В этой модели кухни, конечно же, меня привлек вот этот стеклянный шкаф чудесный, потому что сейчас такая тенденция, что в очень многих интерьерах мужчины просят нечто подобное. С точки зрения функциональности меня привлек материал непосредственно фартуха и столешницы, потому что именно в этом материале можно выполнить врезную мойку,
Вот, это очень удобно с той позиции, что нет стыков, и в процессе эксплуатации мойки вода не попадет ни в какие щели, а так и останется на поверхности. Лично меня, допустим, больше всего заинтересовало именно композиционное сочетание, то есть очень понравилось то, что есть встроенные элементы какие-то, скрытые. А также большое внимание привлекают пеналы, которые находятся сзади. Это вообще фишка, просто тренд последних лет, наверное. Дизайн кухні Кано досить універсальний, тож вона гармонійно виглядатиме у будь-якому стилі. Эта кухня, она бы больше подошла, конечно, в минимализм, но при этом сейчас такие тенденции в интерьере, что, в принципе, минимализм смешивают с какими-нибудь классическими стилями, с ар-деко, то, в принципе, она бы смотрелась бы нормально и в таких стилях. Мне кажется, что понятие стиля сейчас очень смешано. Если будет какое-то сочетание с молдингами, багетами, то будет, в принципе, очень хорошо смотреться и даже в классических вариациях тоже. Створюючи інтер'єр простору, архітектори завжди враховують характер і звички замовника. А як щодо сучасної кухні Кано? Хто її майбутній власник? Исходя из того, что эта кухня все-таки минималистичная, да, то есть здесь и фасады выполнены в минимализме, нет никакой фрезеровки и так далее, то, скорее всего, это человек занятый, да, то есть у которого нет времени на уборку этой кухни. Я думаю, что эта кухня очень универсальна, она подойдет, скорее всего, большинству семей, как с детками, так и без, и мужчины, и женщины. Просто нужно понимать, в каком контексте в целом она будет выглядеть. Скільки людей, стільки й смаків. Але є такі моделі меблів, які сподобаються кожному. Сучасна кухня Кано. Фаворит у професіоналів дизайнерської сфери і власників життєвого простору. Незважаючи на вік, звички, уподобання і ритм життя. Завітайте до салону Кано і переконайтеся самі. Популярність декоративної штукатурки набирає обертів, особливо останні кілька років. З її допомогою спеціалісти сьогодні створюють неймовірні шедеври – справжні витвори мистецтва. Поговоримо про компанію «Чебосковор», яка реалізувала космічну задумку дизайнерів. Так-так, у прямому сенсі цього слова. Декоративна штукатурка торгівельної марки «Чебосковор» творить дива. З її допомогою можна поринути у будь-яку атмосферу, навіть у космос. І ми переконалися у цьому, побувавши в головному офісі мережі супермаркетів «Варус». Ідея космосу виникла неспроста. На вибір компанії було представлено кілька варіантів. Це були міста, природні явлення, а також космос. І однозначним рішенням для компанії була саме ця тематика. Кожний простір відповідає певній кімнаті. І аби максимально передати атмосферу, було вирішено зробити це за допомогою барельєфів на стінах. Для створення барельєфів, імітуючих поверхність Луни і Марса, понадобилось більше 200 годин кропотливої роботи художника-оформителя. Около 10 декоративних покриттів торгової марки «Чебосколор» в різних цвітах і відтінках, благодаря которым інтер'єри даних переговорних кімнат наповнились настоящей космической енергией. У переговорній кімнаті тематики «Місяць» основним матеріалом обрали «Чебо Айрон Хромо» – декоративне покриття з металізованим блиском, що створює ефект хромованої поверхні. Окрім нього, спеціалісти компанії «Чебосколор» використали безліч інших матеріалів – напівкриючих, патинуючих, а також віск та лак. Каждая переговорная комната соответствует какой-либо планете. В данном случае планета Луна у нас. Для нее была выбрана текстура, которая имитирует кратеры. Соответственно, здесь мы применили именно эту технику, технику нанесения штукатурки, для того, чтобы как можно более реалистичнее воссоздать данную планету. Барельєфи поєдналися з фотошпалерами, а підсвітка підкреслила текстуру поверхні місяця ще більше.
полетіли на Марс. У просторі на тему цієї планети переговорні меншої площі барельєф більшого розміру, що ще більше занурює нас у космічний простір. Головним тут стало матове декоративне покриття «Чебос Парк» від торгівельної марки «Чебос Ковор», яке може використовуватися ще й із додаванням мерехтливих часток. Для того, чтобы повторить тему Марса, мы создали темную комнату с поверхностью красного цвета. За нами находится планета, которая как будто бы висит в космосе, и сквозь космос нам видны звезды. Иллюзию звезд у нас повторили также светильники, которые спадают сверху и имеют белые точки. Сама планета також підсвічується, що додає реалістичності цьому простору. А емульсія «Чебофлос» на основі бджолиного воску і марсельського мила підкреслила глибину і малюнок фактури планети. До того ж, «Чебофлос» – гарант зносостійкості і вологостійкості поверхні. У зоні рецепції використали декоративне покриття Chebo Style Antico у світло-золотій базі Light Gold. Його вкрили захисним антивандальним лаком Chebo Crystal, який перешкоджає появі дрібних подряпин і деформації. Це дуже вдале рішення для прохідного місця. Мы остановили свой выбор на компании Chebos, потому что мы сотрудничаем с этой компанией давно и уверены в качестве материалов и в правильной технике нанесения или в правильной технике реализации. Chebos Color. Компанія не лише з якісним декоративним покриттям, а й талановитими спеціалістами, які створюють простір ідеальним, навіть казковим. Ми впевнені, що атмосфера, створена у конференц-залі головного офісу Varus, буде надихати його працівників на нові проекти, ідеї і космічний успіх. Покриття для підлоги та стін – основа будь-якого інтер'єру, тож якість, надійність і довговічність матеріалів для них має бути на вищому рівні. Відправляємося до салону «Твоя кімната». Текстиль, екопідлога, паркет, вініл, ламінат і навіть килими. Тут є все. Прем'єра у життєвому просторі. Твоя кімната – салон не лише з затишною назвою, а й матеріалами, які дозволяють створити повноцінний комфорт у вас вдома. Якщо ви хочете створити неймовірну домашню атмосферу або просто оновити свій інтер'єр до початку зими, то почніть з твоєї кімнати. Наверняка каждый, кто сталкивался с оформлением интерьера хотя бы раз в жизни, задумывался над выбором над широкой гаммой напольных покрытий, текстиля. Салон «Твоя кімната» с радостью поможет вам определиться в идеальном напольном покрытии для вас и текстиль для вашего дома. В нашем салоне представлена широкая гамма напольных покрытий от разных европейских производителей. Инженерная паркетная доска, массивная паркетная доска, это теплые, натуральные экопродукты. Цікава знахідка для вашого дому – це екопідлога. Салон «Твоя кімната» пропонує безліч варіантів такого виду покриття, яке служитиме довго і гідно виглядатиме. Хотіла звернути ваше увагу на екополи Purline від німецького бренду Vineo, які состоять із касторового масла і мела на 98%. За счет того, что они покрыты сверху полиуретаном, они влагостойкие, пригодны для укладки в ванных, в кухнях, в коридорах, абсолютно гигиеничны, их можно дезинфицировать, они надолго остаются чистыми. Велика перевага екопідлоги – легкість у догляді, стійкість до механічних пошкоджень і довговічність. Навіть перестановка меблів – ніщо для цього виду покриття, адже вони відновлюються дуже легко. Они легки в уходе, даже карандаш и фломастеры легко вытираются с покрытия, подходят для детских комнат. Малошумные, тихие, по ним очень приятно ходить босиком. Також вашої уваги заслуговує колекція екопідлоги Modular One німецького виробника Parador. Она имитирует максимально дерево, не только визуально, но и тактильно. Каждая планка является не уникальной и неповторимой. Пробковая подложка интегрирована в данную коллекцию, делает его тихим, по нему тоже очень приятно ходить босиком.
Тепла вашій домівці і гарного настрою взимку принесе оновлення текстилю в інтер'єрі. У салоні «Твоя кімната» цьогоріч пропонують звернути увагу на оксамит і вовну у фіолетових відтінках, зелених та синіх. По духу мені близька колекція Ancient Metal від Тіни Дегота з її інтересними фактурами. Там бархат, він состарений, зі своєю історією, як будто би хоче розказати нам свою уютну історію загородного дому. Рекомендую обратити увагу, там дуже велика цвітова палітра, приглушені краски, підійдуть на будь-який вкус. Якщо затишок для вас – це завжди килим, то в салоні «Твоя кімната» комплектують і такі покриття для підлоги. Вибір лише за вами. Тим паче, що зробити його ви можете, не виходячи з дому. На сьогоднішній день ми пропонуємо унікальну услугу «Шоурум на колесах». Для цього вам достатньо зв'язатися з нами по телефону, або удобним вам способом заказати образці і примірити їх в вашому інтер'єрі совершенно безплатно. Погодьтеся, переваги салону очевидні. І це заслуга людей, які працюють у твоїй кімнаті з любов'ю. Завітайте до салону і зі своїми ідеями, а фахівці з відмінним смаком і вже великим досвідом допоможуть підібрати необхідні для їх втілення матеріали. Салону Меркс є чим вас зацікавити. Меблі цього виробника завжди високої якості і оригінального дизайну. Що ще нам пропонує Меркс до новорічних свят, дізнаємося прямо зараз. Компанія Меркс. За 25 років на ринку має чим пишатися. Але ми сьогодні зупинимося на деяких пропозиціях Меркс. Наприклад, спальні можна обрати залежно від вашого характеру. Спальня модерна. Для людей з активним способом життя, які наприкінці робочого дня прагнуть відволіктись від яскравих подій насиченого дня. Теж можна сказати і про спальню лайф – спокійно, виважено. А людям романтичним припаде до душі така ж поетична спальня-поема. Усі спальні Меркс відрізняються виключно високою якістю, яка дозволить вам відпочити на всі 100 і розпочати наступний день повними сил і наснаги. Щодо дизайну кухні, у Меркс безліч пропозицій. Наприклад, кухня Лондон. Вона стримана у дизайні, але разом з тим практична за рахунок багатьох містких шухлядок. Для прихильників якісних стильних меблів у салоні Меркс діє акція. З 10 листопада до 15 січня на кухні зі стільницею, м'які меблі, матраци, столи та стільці діє акція 20%. Подробиці акції на сайті компанії. Усі складові, з яких створюються меблі Меркс, екологічні і відповідають вимогам Міністерства охорони здоров'я. Тож, обираючи меблі у салоні Меркс, ви робите правильний вибір. І знову Еклест. Сходи від сім'ї Д'яконових ми не стомимося оглядати ніколи. Бо об'єктів, які прикрасили творіння цих спеціалістів в Україні, вже дуже багато. Команда завжди у потоці нових креативних ідей. І реалізацію однієї з них ми покажемо вам у наступному відео. Ось такі вони, величні і витончені одночасно. Вони заворожують, приковують погляд і не відпускають одразу. Ми чекали на зустріч з ними досить довго, і ось ми тут. Нові сходи, які народилися у спільній творчості багатьох спеціалістів, власників офісного простору у комплексі «Амстердам», з упевненістю можна назвати особливими. Робота компанії «Еквест», майстри якої реалізували ці сходи красені, одна з найкращих серед усіх. Тих, які ми бачили, адже велич конструктиву на цей раз перевершила усі очікування і замовника, і нашої знімальної групи. Сьогодні ми на об'єкті офісний центр Амстердам. Обратившись нам, у заказчика було предварительне рішення по лестнице, местоположение і візуальний образ.
Проаналізувавши функціональність простору, обраний дизайн офісного центру та побажання замовників, спеціалісти Еквесту запропонували кілька варіантів конструктиву сходів, а власники обрали той, який найбільше їм сподобався. І цей проєкт спеціалісти презентували за допомогою 3D-візуалізації. Этот проект является очередным примером того, что грамотно выполненный конструктив является наиболее важным этапом в создании лестниц. 3D-визуализация помогает учесть все конструктивные особенности и нюансы модели. У процесі роботи побажання і пріоритети клієнтів можуть змінюватися. І цей раз не виключення. Одним из первоначальных предложений была лестница с выходом на крышу. Именно по этому варианту и была выполнена 3D-визуализация с анимацией облетом для полного осознания модели. Що ж у результаті? Спеціалісти Еквесту та власники офісного центру домовилися, що полоконсольні на внутрішній балці натятиві сходи тепер сягатимуть третього поверху, а білий колір сходів змінили на помірний сірий. Большая изящная лестница не только выполняет свою функцию, но и как скульптура украшает помещение. Ведь правильно спроектированная и продуманная лестница будет надежно служить долгое время и станет эффектной доминантой в большом просторном холле. Конструктив сходів у формі спіралі скоро доповниться ще й скляними перилами, тож казковий архітектурний шедевр заграє ще новими фарбами. Сходи надихатимуть усіх, хто тут працює, на нові досягнення, адже кожна людина тяжіє до краси, навіть працюючи в офісі. Родина Дяконових, засновники компанії «Еквест», вважають, що можливість працювати з такими об'єктами – велика вдача для компанії, і вдячні за неї засновникам офісного центру «Амстердам» за можливість проявити свої таланти, креативне мислення і втілити у реальність об'єкт, який не залишає байдужим нікого. А ще ці сходи вдали показник того, що коли робота спеціалістів виконується у поетапній домовленості з замовниками, то сходи у просторі 100% будуть неперевершеними. Відновити металеву поверхню екологічним покриттям ще ніколи не було так просто. А все тому, що раніше ми не були знайомі з компанією Polycolor. Цього разу на майстер-класі ми переконалися, що українські виробники здатні створювати покриття, яке не поступається європейському. У полі нашого зору цього разу – ґрунт антикорозійний «Rapid» торгівельної марки «Colorina». Захистити, відновити або надати нове життя металевим поверхням легко, швидко і без зайвих зусиль можливо, якщо використовувати продукцію компанії Polycolor. Цього разу на майстер-класі ми розглянемо покриття, яке витримає навіть найсуворіші природні умови. Господарі, занотовуйте! Грунтовка антикоррозійна Rapid торгової марки Colorina предназначена для долговременной защиты металлических поверхностей от атмосферной коррозии и получения крепкого адгезионного слоя. Применяется в сочетании с различными типами эмали, в том числе с эмалями с огнестойкими свойствами, для получения крепкого покрытия по стали, которое используется в различных климатических зонах. Що ж, до справи. Для зразку ми обрали чорний метал у формі пелюстки. На нього й будемо наносити ґрунтовку сірого кольору. Вона матова. До речі, можна обрати й червоно-коричневий відтінок. Усе на ваш смак. Після тщательного перемішування ґрунта ми наносимо його на металічну поверхність, яка предварительно обезжирена і зачищена від відслаюючоїся ржавчини. Для нанесення можна використовувати і валик, і фарборозпилювач, але ми обрали пензель. Для більш надійного покриття наносимо у два шари. Другий шар – після повного висихання першого. Час висихання до відлипу становить 10-15 хвилин, а повне висихання до нанесення фінішного покриття – 30 хвилин за нормальних умов. Поверхню можна лишити такою, а можна покрити емаллю. Грунтовка Rapid торгівельної марки Colorina сумісна з усіма традиційними типами лакофарбових матеріалів на органічній основі. Через 30 хвилин після нанесення грунтовки антикоррозійної Rapid ми покриваємо даний образець будь-якою емаллю. В даному випадку це експрес-емаль 3 в 1 Colorina
Цвет RAL 3005, вишневий. Ну от, тепер термін служби металевої поверхні подовжено ще на кілька років. Грунтовка антикорозійна «Rapid» торгівельної марки «Колоріна» має багато переваг. І головна з них – можливість нанесення прямо на іржу, без попередньої обробки поверхні. Основні свойства даної грунтовки. Сверхбыстрое время высыхания – около 15-30 минут. Возможность нанесения при минусовых температурах – до минус 10 градусов. Экономичный расход данной грунтовки. Значительная экономия времени проведения окрасочных работ. Стойкость к перепадам температур от минус 30 до плюс 300 градусов. Блокирование появления очагов коррозии. У лакофарбовій продукції торгівельної марки «Колоріна» використано максимум природних компонентів, тож негативний вплив на навколишнє середовище наближається до нуля. Сучасне технологічне обладнання, інноваційні технології і компетентні технологи компанії «Поліколор» дають можливість нам бути впевненими у високій якості матеріалів від українського виробника. «Колоріна» – фарбуй яскраво та безпечно! І на завершення традиційна рубрика для володарів заміських ділянок. Компактна, ергономічна і міцна бензопила «Штіль» МС-230С. Ідеальна помічниця при заготівлі дров. При своїй малій вазі вона дуже потужна. І це нам продемонстрував Кирило Дрожаков, вже всім знайомий експерт техніки «Штіль». Потужна, міцна бензопила «Штіль» МС-230С. З нею впорається будь-хто, без зайвих навантажень. А детально про цю компактну садову помічницю традиційно розкаже нам експерт техніки «Штіль» Кирило Дрожаков. Практичная и надежная бензопила «Штіль» МС-230С отлично подойдет для заготовки дров и строительства. Подходит для валки деревьев диаметром до 30 см. Легкість МС-230С ніяк не впливає на її високу потужність. Вес бензопили 4,6 кг, мощность двигателя 2,7 лошадиные силы. Ця бензопила «Штіль» має оснащення класу «Комфорт». Сюди ж можна віднести й антивібраційну систему. При продолжительной работе вибрация, передаваемая на руки, может привести к хроническому нарушению кровообращения в руках. Поэтому компания «Штиль» разработала высокоэффективную антивибрационную систему, которая существенно снижает вибрации, передаваемые на руки оператора. Легка у керуванні та догляді. У конструктиві бензопили МС-230С передбачено усе для цього необхідне. Воздушный фильтр удобно чистить в считанные минуты, благодаря корпусу карбюратора, который можно открывать и закрывать без дополнительного инструмента. Натяжение цепи на данной модели осуществляется очень легко и просто. Необходимо просто ослабить гайку крепления крышки цепной звездочки и с помощью регулируемого колесика натянуть цепь. Топливные и масляные баки имеют байонетные крышки, благодаря которым осуществляется быстрый и легкий доступ без дополнительного инструмента. С помощью системы одноважельного управления работой двигуна дуже зручно керувати. А ще система ErgoStart. За допомогою вбудованої у конструктив пружини, яка дозапускає двигун, три легких рухи оператора і пила працює. А ще на зйомці ми подивилися на роботу колоном «Штіль» AX20PC. Зручний для розколювання колод середньої твердості. Наш експерт Кирило Дрожаков попрацював ним із великим задоволенням. А от маленька, легка в управлінні, потужна бензинова пила класу «Комфорт» «Штіль» МС-230С – те, що треба. І придбати її можна у магазині «Добрий господар» у Дніпрі.
на цьому ми завершуємо наш випуск. Не сумуйте за теплою погодою. Зима – це також радість і час ностальгії за нашим дитинством. Веселим і таким безтурботним. Не забувайте приєднуватися до нашої позитивної команди у соцмережах і каналі YouTube. На все добре, дорогі!